На Москві висловили щодо ордеру на арешт Путіна, виданого в Гаазі. Дехто збирається захищати свого диктатора, хтось сміється над його невтішними перспективами, а хтось заявляє, що у нього є власний суверенітет. Путін, його ніхто не арештує. Скоріше, він всіх арештує. Ми його захистимо. Народ Росії. Ну, буде дуже жаль, якщо нашого президента арештують. Я не думаю, що це можливо, якщо чесно. Чому? Ну, тому що це публічна личність і президент країни. Як ви себе представляєте, будь-який президент має суверенітет. Його не можна ні арештувати, ні посадити в тюрму, якщо на то не буде прийнято рішення відповідних внутрішніх державних органів. Так, ну, тим паче, що зараз уже з'явилися такі фотографії, які згенерувала нейромережа, де Путін уже на лаві підсудних в Гаазі. Тож, уже можуть російські ЗМІ починати перевзуватися, уже готувати контент одразу. Ну, а Путін може уже зараз уявляти, як він буде там сидіти в своїй камерці невеликій, уже може брати з собою портрет, там якийсь вазон улюблений, ну, облаштовувати, так би мовити, свою територію. Ну, до речі, тут варто зазначити, що позитив певний є. Звичайно, що поки так обережно можна розраховувати на юридичний розвиток цієї історії, втім, на політичному і на геополітичному рівні це досить потужний сигнал, не тільки для тих лідерів, які поки що підтримують Путіна і путінський режим, а й загалом для путінських посіпак, адже вони розуміють, що ну вже не таке міцне крісло у їхнього царя. Але найважливіше те, що вони розуміють, що можуть піти паровозиком, як то кажуть, за Путіним, і зараз почнеться, очевидно, період перевзування, тож спостерігаємо, хто буде першим перевзувачем таким. Леді Гага, і не тільки. Новина про арешт Путіна спонукала до творчості інтернет-креаторів. Тепер маємо кілька гідних мемів щодо Леді Гаги. Ймовірно, її вербовки Путіна у Вагнер на загальних засадах. Ну і ще версія із кривавим диктатором в образі психопата Ганібала. І новина «Реінкарнація Чмоні». Така вона народна творчість, натхнена образами російського тирана. На честь приїзду Путлера в Крим байкери підігнали на площу Z-Mobile, який за дивним збігом обставин нагадує катафалк. Складається враження, що до дизайну долучились кримські патріоти. Сам бункерний начебто випадково приїхав в одну із севастопольських шкіл, де все говорили про в жодному разі не постановочний візит. Від попа, який там перебував, який, імовірно, і був офіцером ФСБ, до купи журналістів, які дуже часто також виявляються переодягнутими працівниками охорони Путіна. Ну, а тим часом російські пабліки викладають кадри підготовки росіян для евакуації з Криму одним із видом плавання. Можливо, кролем, можливо, і брасом, але у будь-якому разі по воді. У кольорових футболках з вигуками «Перемога за нами» і до самої Кубані. Оце ми розуміємо, люди ретельно готуються до звільнення Криму Збройними силами України. Победа будет за нами. Так, ну було б добре, щоб ці герої цього ролика пішли далі, десь там, де глибина хоча б метрів 10, всім було б спокійніше, і напевно, що земля трішки би очистилася б. Ну, але те, що починають готуватися, різні шляхи для відходу шукають, це позитив. Адже рано чи пізно, але всім росіянам потрібно буде, підібгавши свого хвоста, забратися з Автономної Республіки Крим. Я думаю, що українські волонтери навіть готові будуть надати якісь гумові човни, аби вони якомога швидше залишили територію України і попливли десь туди, до Ростовської області. Російські рупори знову прогуляли уроки історії і тепер планують захопити Константинополь. Про чергові історичні землі колишньої Візантійської імперії, які належать РФ, лементував депутат Держдуми Семен Багдасаров.
А Туреччині час ночувати. Тіньовий експорт російських товарів не рятує від закликів про експансію. Русь знаходиться в тяжелом положении. Давайте воспользуемся. Изгоним ее из Средней Азии, расколем ее влияние на Украине, выгоним с Южного Кавказа и поднимем определенные силы в Турции и вернем в состав нашего государства то, что исторически принадлежит нам. Константинополь! Так, ну, напевно, що от це показує вкотре закомплексованість російського глибінного народу і представників влади, як, власне, представників цього народу. Тому що лише глибоко закомплексований народ, який завжди був, ну, скажімо так, периферією, коли там ось Московське князівство було, Московське царство, завжди хоче захопити якусь ще столицю іншої країни, щоб закрити свій ось цей болючий гештальт. Але от я вже збилася з ліку, скільком країнам Російська Федерація погрожувала. Звичайно, що це була і Латвія, і Литва, і Естонія, і Німеччина, і Сполученим Штатам, тепер взялися за Туреччину. Мені здається, вже скоро не залишиться країни, якій би Російська Федерація не погрожувала. Щоправда, ось ці їхні погрози за межі їхніх студій телевізійних, вони нікуди далі не виходять, тому що, ну, більше нічого Росія зробити не може. Ну, от називається, хотіли взяти столицю, а вийшло взяти лише за частину одного тіла. У Криму активно готуються до гарячого літнього сезону від Збройних сил України. Перехожим там почали роздавати листівки зі своєрідними попередженнями. З одного боку, привітання з об'єднанням Криму з терористичною державою, а з іншого – портрети колаборантів, прикрашені чорною стрічкою. На Пензенській області прийшла весна, у московитів повінь. І місцеві винахідники там вигадують, як пересуватися по бездоріжжю. Доріг нема, зате дурнів повен тракторний ківш. У прямому сенсі. Подивіться, як вони живуть, не те, що якась там загниваюча Європа. Так, ну ось такий транспорт в росіян, ну це, напевно, така народна забава, використовувати якусь техніку в росіян не за призначенням, ну і інструменти загалом не за призначенням. Що їм залишається робити, адже цивілізація не дійшла до них? Ну, знаєш, вона б дійшла, можливо, туди, якби їхнє керівництво не крало, не нападало на інші країни демократичні і суверенні, але вони обирають інший шлях, тому от глибинний російський народ, ну, от змушений так жити, не шкодить. Да, їхні краплі, але так, хай продовжують жити в своєму болоті. До речі, «Вєсті з боліт» от прям досить влучно ми підібрали назву цієї рубрики, адже саме і показуємо вам це російське болото і в прямому, і в переносному сенсі. Яка країна, такий геній. Мешканка боліт показала сучасний лайфхак, як готувати на кухні і при цьому дивитися серіал, щоб руки не були зайняті. Достатньо на скотч примотати телефон до віника і прив'язати хусткою конструкцію до голови. Треба негайно патентувати цю технологію, поки західні чиновники не поцупили. Так, хотел бы я показать изобретение, свое собственное изобретение. Вот, значит, к венику приделан скотчем смартфон. Он держится, значит, веник на голове держится с помощью платка. Значит, смысл изобретения. Включаешь смартфон и смотришь. Ну, это большинство для женщин на кухне, чтобы она могла на кухне что-то делать, ну, там, готовить и все. Вот, это смартфон, что-то смотреть, и руки будут свободными. Головне, щоб це відео не побачив Ростех і їхній витвір робот Фьодор, адже вони йому прилаштують кулемет на голову і туди ж тепловізійний приціл. Ну, а потім таке ж ноу-хау, очевидно, дійде і до російських солдат, і ми в окопах побачимо такі чудища з кулеметами на голові. Це була наша постійна рубрика «Вісті з болота», в якій ми оглядаємо новини та контент, який до нас надходить із Запоріжжя, з Російської Федерації. Робимо це тут для того, щоб ви не втрапляли на московицькі
російські фейки та дезінформацію і перебували в українському інформаційному просторі. Адже коли ви дивитесь українське і таким чином блокуєте російське, то ви долучаєтеся до потужного інформаційного фронту, ну і вичавлюєте просто все російське із нашої держави.